Не планувала сьогодні записувати відео, але я думаю, ті, хто любить рослини, мене зрозуміє, кожен день щось новеньке. Хотіла вам показати, в мене є така орхідейка, вона давно в мене на реанімації. Я її ставила лише на керамзит, також, щоб вона наростила коріння, але все було не дуже вийшло в мене. Тому я вже думаю, проросте, не проросте, кину її у мох. Це був живий мох з фагном. І що я сьогодні побачила? Я не заглядала до неї десь приблизно місяць. Дивіться, який жирний корінець наріс. І тут також порозкуплювалися. Я була в шоці, якщо чесно, тому що з мохом я не товаришую. Він для мене трошки важкий, тому що в ньому дуже багато, дуже швидко починає все загнивати. Але тут вийшло по-іншому. Взагалі в шокі з цього корінця, подивіться на нього. Не знаю, буду сподіватися, що вона все ж таки відійде, і я її пересаджу на власну вкору.